Батьківщина не припинить захищати українські землі. На цьому наголосили партійці під час прес-конференції, присвяченої проведенню всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільгоспземель. За їх словами, родючі чорноземи – це останній ресурс, що залишився в Україні. А якщо ми допустимо відкриття ринку землі, то ми можемо стати сировинним придатком якоїсь країни, скупиться земля, і не ви, ні я, не прості, не малі фермерські господарства їх куплять, а куплять великі латифундисти, які дійсно це можуть купити. І з будь-якої країни, єдине, що у нас залишиться в країні, це, мабуть, що повітря. Нагадаємо, що Батьківщина разом з Асоціацією фермерів України подала юридично правильно оформлені документи до ЦВК та провела підготовку до референдуму з урахуванням усіх процедур. Але 26 квітня Окружний адміністративний суд Києва заборонив проведення референдуму та не дозволив ЦВК затверджувати склад ініціативної групи та видавати підписні листи. Таке рішення виніс суддя Арсирій. Батьківщинівці переконані, це відбулося з подачі самого президента. Це фактично такий послідовник Кирєєва. Він може прийняти на наступне рішення, що Україна – це феодальна держава, і що ми не маємо взагалі ніяких прав, не маємо права голосувати, не маємо права висловлювати свою думку. Отакі рішення, фактично, отаких суддів, вони нівелюють державну владу взагалі. Народний депутат України Валерій Дубіль переконаний у тому, що земля має належати народу України. Наша команда переконана в тому, що це єдине в державі, що залишилося у людей, це є власність громадян по Конституції. І якраз сьогодні президент і є гарантом того, щоб земля належала народу. Законопроект про продаж землі може бути внесений провладними депутатами на розгляд Верховної Ради вже в травні цього року. Тому Батьківщина розпочинає власний збір підписів щодо заборони припинення мораторію на землю. Підписні листи створені за зразком ЦВК. Партійці планують отримати щонайменше 10-15 мільйонів підписів небайдужих громадян України.